Вони не можуть полишити свої домівки, які будували все життя, тому живуть під постійні розриви снарядів. У Нікополі на Дніпропетровщині майже 50% населення евакуювались, а решта покидати свої рідні стіни не планує, бо їхати нікуди. Як тримаються та продовжують жити нікопольчани – дивіться далі. Ледь не щоночі, а то і вдень. Нікополь під ворожими обстрілами. У деяких будинках прямими прильотами зруйновано оселі вщент. Десь уламками понівечені двері чи віконні шибки. Кожний вечір ждемо, що то страшно. Поїхати у мене нема куди. Сідаю в коридорі і сижу між двома стінками. Живемо як на бочці. Сама дивом вціліла і квартира неочікувано вистояла після недавніх обстрілів у пані Надії. Жінка каже, днями по місту рашисти гатили найсильніше за весь час. У сусідів вибуховою хвилею повилітали шибки, десь потріскали стіни, а її оселя вціліла. Тут вже німножко обрали, тут отак насипано було. Ну, видите, від стресу все падало. Пані Надія каже, внаслідок ворожих обстрілів російська орда розбила квартиру її доньки. Вона каже, живе неподалік і тепер боїться і в своїй залишатися, і подітись з донькою немає куди. Все було побито. На двері були деформовані, вони не відкривались ні на ружу, ні в середину. І стіна, яка те, що відвалилася, а ця стіна подовбана. Куди хоче заїхати? Нема куди. На сусідній вулиці ворожі снаряди поцілили у чотириповерхівку. Вщент розбили квартири на третьому та четвертому поверхах. Деякі сусіди після пережитого спакували найнеобхідніше та виїжджають. Квартира у мене ціла, але в під'їзді жити неможливо, світла, газу, води немає. Так що я уїжджаю. За неділю до цього переїхали, тому що гепало теж близько. І чоловік каже, ні, все, збираємося та їдемо. Коли повертатись плануєте в Нікополь? Якщо перестануть стріляти, поки що страшно. Початути роботи і все. Серед тих, кому немає куди їхати, Валентина Іванівна. Жінка проживає сама та ще й здоров'я, каже, не дає можливості евакуюватися. Таке у мене положення, я не можу їхати. Я після операційна нога, вона поломана в мене нога, зовсім поломана, це аварія була. І тепер я її не ступаю, як би перед, а тягну за собою. І щоб опуститися, піднятися на четвертий поверх. А ще одна причина, чому Валентина Іванівна не виїжджає – це її коти. Жінка годує чотирилапих з усієї вулиці. Є рижики два, є багірка, є фасолічка вся сиренька вона, є зимою підкинула така сніжана, сніг летів, сніжаночка є. А куди ж їх? Вони всі мене зустрічають і супроводжують. Вони знають, що щось принесуть. За останні кілька тижнів переїхала вже майже половина нікопольчан. Люди евакуювалися або до більш безпечних районів міста, або за межі Дніпропетровщини, каже міський голова. Який може бути настрій, коли ти лягаєш спати і не знаєш, ти прокинешся або ні? Да? Настрої погані, люди не розуміють, як обстрілюють мирне місто. Вночі десь біля 50% те, що виїхало, а останні залишаються і надалі в Нікополі. Та місцеві, які залишились, запевняють, покидати рідне місто не будуть до останнього, адже тут все їх життя. Я вже нічого не боюсь. Я тільки боюсь тільки за дітей та за внуків. Правнуків вивезла за Чернігівщину, теж двоє штук з внучкою. Це страшно, це страшно. Я сама у підвалі сплю вже 4 ночі. Кошмар. Це летіло прямо над головою, так через дві вулиці полетіло. Я тут родилась і виросла, я корінний житель. Ми як зайці оті, не знаєш, куди біжати і що робити. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.